ефірі новини на UA Рівне. У студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Президент України Петро Порошенко сьогодні перебуває на Рівненщині. Приблизно о 15-й годині він прибув до Млинова, де виступив на центральному майдані. О 16:20 президент приїхав до Рівненського міського будинку культури, де триває засідання Ради регіонального розвитку області. Після цього вже в якості кандидата у президенти він виступить перед рівнянами на Майдані Незалежності. У ці хвилини у міському будинку культури перебуває Юлія Друктейніте. Юлія, що зараз відбувається на засіданні Ради регіонального розвитку? Вітаю. Зараз ми знаходимося у міському у холі міського будинку культури. У концертній залі ще триває засідання Ради регіонального розвитку. Захід мав розпочатися о 16-й годині. Втім, президент України Петро Порошенко прибув сюди лише о 16:20. Тут ми також побачили голів ОТГ Рівненщини, голову Рівненської облдержадміністрації Олексія Моляренка, міського голову Рівного Володимира Хомка. По периметру будівлі МБК ми побачили дуже багато правоохоронців. Щоб потрапити у середину, потрібно було пройти кілька кіл охорони, а також перевірку впускали сюди лише за посвідченнями. Заплановано, що засідання Ради регіонального розвитку триватиме 1,5 години, отже закінчиться орієнтовно о 18 годині. Наразі у мене все. Тетяно. Дякую. Додам, що під'їзди до міського будинку культури, де проходить Рада регіонального розвитку, поліцейськими автомобілями заблокували щозранку. Ці кадри журналісти UA Рівне зняли опівдні. У той час навколо МБК живим ланцюгом вишикувалися працівники поліції та нацгвардійці. Через центральний вхід до парку Шевченка перехожі потрапити не могли, не пустили до будинку культури і нашу знімальну групу. Директорка МБК Ольга Стельмах повідомила, що приміщення здане в оренду. Вартість оренди, за словами Ольги Стельмах, близько 20 тисяч гривень. Зранку патрульні поліцейські закрили для зупинки транспорту і цю стоянку на вулиці Соборній біля пам'ятника Марії Несвицькій. Опівдні тут чергував екіпаж патрульної поліції. За інформацією речниці управління патрульної поліції Оксани Юрченко, це зробили з міркувань безпеки. Речник головного управління Нацполіції в області Антон Крук повідомив, що не може надати інформацію про число поліцейських, які сьогодні працюють на вулицях міста. При цьому він повідомив, що їхньої кількості достатньо, аби забезпечити охорону правопорядку. Поліцейських журналісти UA Рівне помітили і на Майдані Незалежності. Ще до обіду там завершили монтаж сцени. При цьому тролейбуси і маршрутки 1,5 години не ставатимуть на зупинці Майдан Незалежності. Зупинятиметься громадський транспорт, натомість на Театральній площі. Розпорядження про те, щоб тимчасово з 17 до 18:30 перенести місце зупинки, підписав міський голова Рівного, повідомив речник міської ради Микола Прокопчук. У Рівному жінка вбила свою одномісячну доньку. Сталося це вчора на вулиці Вербові. Жінка перебувала на психіатричному обліку. Про це повідомив начальник відділу комунікації поліції Рівненщини Антон Крук. Журналісти Суспільного поспілкувалися з медиками Рівненського центру психічного здоров'я населення, аби з'ясувати, хто слідкує за такими породіллями і чи мають вони право виховувати дітей. Любов Глеба – лікарка консультативного прийому Рівненського центру психічного здоров'я населення. До неї щодня приходять пацієнти, які стоять тут на обліку. Є психотичні стани, це коли йдуть психози, їх є декілька в різних варіантах, різні по діагнозах, по шифрах, по хворобах, от, які потребують постійного лікування амбулаторного, підтримуючого після виписки з стаціонара. Оце так називається. Як ви називаєте обліку, це ті, що пацієнти, які в нас перебувають під активним спостереженням психіатра. На обліку у центрі перебувають також і батьки з різними діагнозами, які виховують дітей, каже Любов Глеба. Вони щомісяця приходять практично за лікуванням безкоштовно і відповідно, якщо якісь в проміжках часу загострення, погіршення стану, то, як правило, або швидка привозить, або родич. Коли є якісь маячні там проблеми, може бути маячня налаштована на дитину, проти дитини, наприклад, так, або просто за своїм станом той чи інший пацієнт не може забезпечити повне функціонування дитини, тобто нагодувати, їсточки, зварити, помити. Ми даємо відповідь, що не може виконувати батьківських обов'язків терміном на півроку, наприклад, пишемо.
півроку. Через півроку ми знову збирається комісія. Факт перебування на обліку не є підставою для того, щоб позбавляти людину виконання неї батьківських обов'язків. Тому що багато психічно хворих людей, наркозалежних, мають дітей і досить успішно і нормально справляються з вихованням. Зі слів Юлії Черняк, після пологів у породіль, які стоять тут на обліку, бувають загострення. Про це можуть повідомити рідні або ж сусіди. Якщо звертаються рідні, приводять пацієнтку, ну ми будемо говорити про вагітну, тоді проводиться огляд, вона народжує. І далі тільки шляхом спостереження можна встановлювати, чи вона може виконувати материнські обов'язки, чи не може. Є окрема група психічних розладів, які виникають у післяпологовому періоді. Це є так званий післяпологовий психоз і післяпологова депресія. Вони виникають зазвичай не пізніше, ніж на 14-й день після народження дитини. Якщо у Рівненському центрі психічного здоров'я населення лише працюють з батьками, то позбавляти їх прав батьківства може лише служба у справах дітей. Є така лікувальна консультаційна комісія в кожній лікувальні. Якщо вона доходить висновку, що за станом здоров'я мама чи тато, чи обоє батьків не можуть виконувати, вони надають відповідне заключення. Ми таку дитину можемо влаштувати і в прийомну сім'ю, і в дитячий будинок сімейного типу, тому що, як правило, це якісь тривалі лікування. І такі випадки у нас теж мають місце. Аліна Примак, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. За фактом умисного вбивства малолітньої дитини рівненські слідчі розпочали досудове розслідування. Вирішується питання про оголошення підозри у скоєному 21-річній уродженці Запоріжжя. Про це повідомив начальник відділу комунікації поліції Рівненщини Антон Крук. Жінці також мають призначити психіатричну експертизу. Відомо, що торік у листопаді медики діагностували у неї гострий менінгоенцефаліт. За наслідками хвороби у вагітної виникли психічні розлади, тож вона проходила відповідне лікування. Після пологів у Івано-Франківську породі 3 березня виписали з психоневрологічної лікарні. Після цього жінка з дитиною приїхала у Рівне. Яким є контроль за особами, які перебувають на психіатричному обліку, про це сьогодні говоритимуть у програмі «Тема дня». Гість студії – судово-психіатричний експерт обласного центру психічного здоров'я населення Олександр Воронцов. Розпочнеться програма о 18-й годині. Рись може повернутися до свого власника. Як повідомила завідувачка сектором екологічної інспекції Поліського округу, що охоплює Житомирську та Рівненську області, Світлана Березенська, до них звернувся житомирянин, який назвався власником хижака. Втім, підтверджуючих документів на тварину чоловік не надав. Щоб підтвердити право власності на рись, за словами Світлани Березенської, він має 10 днів. Після цього в екоінспекції вирішать подальшу долю рисі. Звернення є. Але ніяких підтверджуючих документів на тварину немає. От, і тому зараз на даний етап з'ясовуються всі факти про те, чи дійсно тварина це тої особи чи ні. Тому що нічого немає, крім того, що звернення. Угу. Тому сказати вам нічого не можемо. Мова про рись, яку привезли до Рівненського зоопарку з Житомира. У хижака була травмована лапа. У тамтешньому центрі захисту тварин рисі надали першу допомогу. Та отримувати хижу кішку житомирянам буде ніде. Тому її переправили до Рівненського зоопарку і поселили на місяць у карантинну клітку. Директор Рівненського зоопарку Олег Павлюк тоді зауважив, що не проти, аби хижака залишити у себе. Наразі у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Долучайтеся до нас і у соціальних мережах. Наступний випуск новин дивіться о 20:50. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.